Вітаємо вас на черговому випуску програми «Форум». Творчий колектив нашої програми вітає всіх вас з 150-літтям Канади. Цією програмою ми розпочинаємо літній сезон, у якому покажемо повтор цікавих репортажів. У сьогоднішній програмі ми продовжимо показ сегменту «Зроблено в Україні». Завітаємо на бенкет з нагоди 20-ліття об'єднання українців Закерзоння. Побуваємо на архієрейській святій літургії в Українській католицькій катедрі Святого Йосафата в час Різдва. Покажемо презентацію книжки професора Любомира Луцюка та відвідаємо спільну українсько-турецьку мистецьку виставку. А розпочинаємо, як завжди, оглядом новин з України. Бойовики в зоні АТО продовжують обстріли попри оголошення чергового перемир'я. За минулу добу вони 23 рази відкривали вогонь по позиціях українських військових. Один боєць зазнав поранень, звітують у штабі. На Луганщині проросійські найманці використовували міномети найбільш активно. Обстріляли Троїцьке, Щастя та Катеринівку, Новозванівку з протитанкових ракетних комплексів та БМП. Нагадаю, два дні тому в зоні АТО розпочалося так зване хлібне перемир'я. Припинити обстріли на період жнив домовилися у Мінську контактна група. Зустріч в нормандському форматі може відбутися у липні. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон на спільній прес-конференції з Петром Порошенко після офіційної зустрічі у Парижі. Лідери держав більшу частину розмови присвятили ситуації на Донбасі. Зокрема, український гарант подякував французькому колезі за підтримку мінських домовленостей, а також чітку позицію Франції щодо незаконної анексії Криму. Говорили президенти і про звільнення заручників. Порошенко заявив, що 128 полонених перебувають на окупованій території, більше 40 у російських в'язницях. Президент України сподівається, що консультації в нормандському форматі прискорять їхнє визволення. Ми домовилися про те, щоб провести консультації і узгодити позицію для того, щоб підвищити ефективність можливої зустрічі в нормандському форматі. Водночас Еммануель Макрон висловив свою підтримку Україні і чітко наголосив, саме Росія є агресором у конфлікті на Сході. Щоб отримати біометричні паспорти, жителі окупованого Криму та ОРДЛО мають довести, що є українцями. Уже зараз у міграційних службах прифронтових міст ажіотаж. Мешканці окупованих територій масово кинулися оформляти біометричні паспорти. Аби не легалізувати в Україні російську агентуру, Рада національної безпеки та оборони анонсувала спеціальну перевірку, яку проходитимуть мешканці окупованих та анексованих територій. Замість шайби м'яч, замість криги асфальт. Хокейними матчами на Хрещатику відзначають 150-річчя Канади. Спершу грають канадські та українські військові. Це неймовірна країна, неймовірні люди, дуже віддані своїй справі солдати, дуже професійні та патріотичні. Приємно працювати з ними. Вони чудові партнери. Вболівають всі від випадкових перехожих до посла та мера столиці. Звичайно, за Канаду. Тут ми ще саундтрек маємо, щоб канадський патріотизм трохи так підбадьорювати. Ми хотіли, щоб наш день народження був доступним для всіх киян і для всіх гостей. Зараз тільки повернувся з Канади. Вчора повернувся з Канади, з нашого міста побратима Торонто. І дуже добре, що змагання між військовими проходять виключно на спортивних майданчиках. Результат хокейного матчу між військовими 6-6. Перемогла дружба. Канадці, вони впевнені, рождаються з клюшкою в руці. Це їхня національна гра. Але ми привикли до м'ячика і потім дали бій. Вперше грали такий хокей, але за минут 5 ми пристосувалися і показали, я думаю, достойну гру. Також вийшла на поле українська збірна команда нескорених поранених бійців АТО. Грали з командою канадського посольства.
Це було фантастично цікаво. Знаєте, я багато грав, коли був молодим. Власне, коли мені було 17. 20 років минуло з того часу. Гра пройшла класно, тому що наша ціль – це отримати задоволення. Ніяких травм, нічого такого. Це матч дружби. Саме ці 15 бійців представлятимуть Україну на міжнародних спортивних змаганнях для поранених військових Invictus Games, що відбудуться у вересні у Торонто. Усі вони пройшли суворий відбір. Конкурс був 4 претенденти на місце. Всі зазнали якихось травм, пошкоджень. Всі зараз займаються спортом, тренуємося, пройшли відбір. Ну, бажаючих на всі види спорту було багато. Да, більше 100 людей. 6 видів спорту. От. Деякі люди там по 2 види спорту взяли. В веслуванні буду приймати участь. Тренуюсь, як потрібно. Зі всією командою їздимо, займаємося. Нині усі спортсмени проходять індивідуальні тренування. Вже в липні відбудуться командні збори у столиці. Продовжуємо показ сегменту «Зроблено в Україні» про відомих людей, народні скарби та основні моменти в історії України. Національна валюта Київської Русі та Незалежної України – гривня. Першим її запустив в обіг князь Володимир Великий. Існувало всього 2 монети – злотник та срібняк. На аверсі зазвичай карбували зображення самого князя. На реверсі – князівський родовий знак – тризуб. Про гривню згадується ще в повісті минулих літ Нестора Літописця, коли князь Олег встановив варягам данину в розмірі 300 гривень за рік. Йдеться про 9 століття, а це доводить – українська гривня – одна з найдавніших валют світу. За її плечима щонайменше 1200 років. У ті часи існувало декілька видів гривень. Київські – срібні, мали шестикутну форму і важили 150 грамів. Новгородські – виглядали як довгі срібні палички і важили 240. Найоригінальніша форма була у волзької гривні. Такі собі маленькі човни. З української гривні бере початок і національна валюта нашого північного сусіда. Саме слово «рубль» жителі Київської Русі вживали ще у 12 столітті. Щоправда, жодного стосунку до грошей воно не мало, а позначало обрубок, кляп чи затичку. Під час монголо-татарської навали срібні гривні стали ділити, рубаючи їх навпіл. Так з'явилися рублі, тобто частина – обрубки гривні. Гривня лишалась основною грошовою одиницею на Русі до 14 століття. Надалі вона з'являтиметься в момент здобуття незалежності. Спочатку, в 1918 році, коли УНР четвертим універсалом проголосила себе самостійною, ні від кого незалежною державою, та символічно повернула забуту на декілька століть гривню. Дизайн розробляв Григорій Нарбут. Власне, він і повернув тризуб Володимира Великого на національну валюту. Оригінальний знак одразу запам'ятався українським патріотам. На кожній банкноті було зазначено, що одна гривня дорівнює майже 9 грамам щирого золота. Власного монетного двору не було, тож друкували в Берліні. Та прихід більшовицької влади на довгі роки змусив забути про гривні. На зміну знову прийшли карбованці аж до 1991 року, коли Україна здобула остаточну незалежність. За короткий час потрібно було випустити стільки грошей, що звернулися до канадської фірми. Однак випустити 1,5 мільярда купюр вона не могла, тож залучили ще й англійців. Спочатку планували випустити гривні номіналом 3,25 гривень, та потім замінили на 2,20. Відмовились від випуску 3, 15 та 20 копійок. Офіційно гривня війшла в обіг 25 серпня 1996-го. Обмінний курс – 100 тисяч карбованців за 1 гривню. 2-16 вересня – унікальні 15 днів, коли в обігу одночасно використовували 2 валюти. У 2008 році комісія з естетики Міжнародного фінансового банку назвала гривню найгарнішою валютою світу. Організація, що об'єднала митрополита Любомира Гузара та Квітку Цісик. Це частина всесвітнього скаутського руху, і прийшов він на українські землі всього за 5 років після того, як виник у Великобританії. Ідея так чекала свого втілення, що Пласт почали організовувати одразу 3 людей незалежно один від одного. Був серед них і син Івана Франка Петро. Навесні 1912 року 40 осіб прийняли пластову присягу. Як і зараз, 100 років тому, її слова залишаються незмінними. Робитиму все, що в моїх силах, щоб бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом.
У цьому законі перераховані 14 якостей, якими й повинен володіти справжній пластун – корисність, сумлінність, ощадність та ввічливість. З моменту заснування пластуни брали активну участь у визвольному русі, виборювали незалежність УНР та ЗУНР. З початком Першої світової війни більшість із них зголосилися воювати в лавах січових стрільців. Через те, що багато з провідників та членів ОУН та УПА були виховані пластом, зокрема Степан Бандера та Роман Шухевич, радянська пропагандистська машина докладала всіх зусиль, аби очорнити організацію, а отже й заборонити. Та, мабуть, найкраще про організацію говорять імена самих пластунів. Співачка Квітка Цісик, єпископ УГКЦ Любомир Гузар, один із основоположників Давоського форуму Богдан Гаврилишин, композитор Микола Колеса та американська астронавтка українського походження Гайдемарі Стефанишин Пайпер – постаті, якими пишається Україна. У повсякденному житті пластуни вітаються, подаючи ліву руку. Кажуть, вона ближче до серця. А от якщо зустрічаються на урочистих подіях та підносять праву руку з випростаними трьома пальцями та промовляють один до одного. СКОП – це гасло є початком слів «сильно, красно, обережно, бистро», які повинні бути характерними рисами всіх пластунів. З початком російської агресії на сході України пластуни, які в минулому, одними з перших пішли боронити цілісність держави. Пластунами були загиблі в АТО фотограф Віктор Гурняк, командир групи спецпризначенців Євген Подолянчук та Марк Пославський з позивним «Франко». Українець американського походження, який офіційно прийняв громадянство, аби захищати Україну. А зараз завітаємо на бенкет з нагоди 20-ліття об'єднання українців Закерзоння, зібрані кошти з якого призначені на відбудову Українського народного дому у Перемишлі. Перша група українців з Польщі приїхала у 82-му році завдяки українській громаді, яка нас спонсорувала. Наступна група була 84-го року, то було біля 130 людей. Українська громада тут в Торонто була дуже активна. І ми також, як молоді, включилися до організації, до хорів. Почали свою діяльність, підтримували українців в Польщі. Перед 50-ю річницею акції «Вісла» і ініціативна група постановила зав'язати організацію, яка буде представляти наші інтереси тут, в Канаді. Організацію заіснували ми в 1996 року. Покоління емігрантів з Польщі 1980-х років сильно позначене симптомом акції «Вісла», яка також їх, уже друге і третє покоління виселенців, позбавила спільноти землі і крові. Тому в діяльності об'єднання українців Закерзоння так сильно позначені моменти збереження історичної пам'яті, вшанування жертв, поклоніння захисникам закерзонських сіл з лав Української повстанської армії. Щоб зберігати пам'ять про наше минуле, ми започаткували видавничі книжкові серії, де видаємо спогади очевидців та документи. Ми повинні перенестися у середину 19 століття, коли бурхливе національне відродження досягло Галичини. На хвилі цього відродження з'являється у Перемишлі група активних патріотичних осіб, які спільно з церквою починають будувати українське життя у Перемишлі. 1 листопада 1904 року владика Костянтин Чехович торжественно посвятив новозбудований величавий будинок Народного дому в Перемишлі. Народний дім служив своїм приміщенням різного роду організаціям, що діяли у Перемишлі. Народний дім вистояв Першу світову війну, війну польсько-українську, окупацію німецьку і радянську, фронти Другої світової війни. Проте нова комуністична влада, провівши горезвісну акцію «Вісла», думала, що назавжди зломила національний хребет українців Закерзоння. Проте не так сталося, як гадалося. Ой, жаль, мітя моя страна, де живуть мамичка з няньом, гей. Ой, жаль, мітя, жаль, ось в нас біда не поїду, ось в нас біда не поїду, а.
Америці край. Почалися поодинокі повернення депортованих українців на рідні землі. Після довгих років юридичних баталій, голосувань у міській раді, втручання в процес на рівні президентів обох держав Польщі і України, на кінець-то 2011 року представниками об'єднання українців Польщі підписаний був акт повернення українцям будинку Народного дому у Перемишлі. Перед нашими очами відкрилася жахлива картина. Розмір девастації та занепаду просто вражав. Подививши будинок, ми прийняли рішення провести його максимально глибоку модернізацію та реконструкцію. Комітет продукції фільму «Вогонь і зброя» і комітет «Волинь» рішив переказати $500 на відбудову Народного дому у Перемишлі. Від початку збірки з 2011 року ми зібрали пожертв на відбудову Народного дому від небайдужих земляків на суму $180,000. А виконали вже робіт на суму більше $920,000. В середньому ми п'ятикратно примножили подаровані нам гроші. Прийміть від нас об'єднана лемків Канади чек на суму $1,000. Ми повністю поміняли вікна на першому і другому поверхах та на горищі. Повністю вимінили всі перекриття будинку. Проводимо горизонтальну та вертикальну гідроізоляцію фундаментів будинку. Відремонтували перший поверх будинку, де повністю вимінили інженерні мережі, встановили вентиляційну систему та кондиціонування. В одній кімнаті на стелі під черговими шарами штукатурки і фарби відкрилися залишки оздоблювальної поліхромії з яскраво вираженим національним українським характером. Виявилося, що в кожній кімнаті на другому поверсі знаходяться такі поліхромії. Ми відтворимо ці гарні поліхромії. Ми максимально хочемо привернути Народному дому його первинну красу, одночасно пристосовуючи до сучасних вимог. Не можна було б цього зробити, якби не жертвенність нашої громади, серед якої канадські українці займають чільне місце. Щиросердечно вітаємо членів об'єднання українців Закерзоння із 20-річчям від дня заснування вашої організації. Ми також рішили призначити на відбудову Народного дому $1,000. Щоб наступні покоління знали про нашу спільну справу, на стінах Народного дому будуть поміщені цеглинки з усіма жертводавцями, яких знаємо з ім'я і прізвища. Окремі кімнати будуть називатися в честь українських громад країн усього світу, з якими відбудовуємо разом Народний дім. Поки що одна з найбільш престижних кімнат відводиться канадським українцям. Наш тихий аукціон продовжується. Весь дохід, з якого призначений на підтримку фонду відбудови Українського народного дому в Перемишлі. Була батьківщина, у нас єдина, була найрідніша з усіх. Народний дім сьогодні – це єдина світська установа українців, яка повернулася у нашу законну власність. Сьогодні українське життя Перемишля тісно пов'язане з Народним домом. Проводимо також презентації книжок відомих авторів, зустрічі з видавцями чи з цікавими людьми. Це шлях до створення на основі Народного дому Інституту української культури у Польщі. Громадський комітет відбудови Народного дому у Перемишлі висловлює щирі слова вдячності об'єднанню українців Закерзоння за вашу відданість відродженню Українського народного дому в Перемишлі. Скласти пожертву на ремонт Народного дому у Перемишлі можна у всіх відділах Української кредитової спілки та кредитової спілки «Будучність». У місяці січні цього року, після урочистої різдвяної архієрейської святої літургії, було вручено грамоту диригенту хору катедри Святого Йосафата
Артемові Панькевичу від патріарха Святослава Шевчука. Ця частина програми «Форум ТВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». В Катедральному соборі Святого Йосафата в Торонто відбулося вручення грамоти подяки від предстоятеля Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука, диригентові хору Артему Панькевичу з нагоди 25-ліття його дяківського служіння. Цим чудовим співом ми завжди прославляємо Ісуса не тільки на Різдво, але щонеділі. Це є для нас можливе, тому що наш дорогий хор приготовляється, щоб цей день дійсно був веселий і радий. Мої дідусі були дяками, мої батьки були музикантами, провідниками релігійного натхнення. І завжди вдома в нас звучала українська музика, класична музика, церковна духовна музика. Після театру, в якому я працював, я приїхав до Канади. Думав, що це на короткий час, а сталося 25 років. Коли я зайшов в ці стіни, мене прийняв тодішній канцлер владика Даниляк і сказав, чи я можу бути дяком. І, звичайно, що я на це погодився. Потім був у нас дяк Дулиба, який також вчив мене грамоти. І, звичайно, я вдячний всім священикам, які зі мною служили протягом тих років. І тепер ми довгі літа служимо з вами, владико Степане. Звичайно, я вдячний всім нашим парохіянам, які приходять і слухають нашу музику. Кромі того, що я дяк є, я ще диригент 15 років. І коли померла Олена Глібович, тоді я перебрав хор. З хористами кожен має свій характер, свій настрій. І пані Олена говорила: пане Артеме, ти мусиш їх тільки хвалити. А не дай Бог, скажеш погано, то вони порозганяються. Ну, дві репетиції похвалив, а вже бачите, 15 років хор збільшився, а не зменшився. Осінно спасення стало, щоб навіки всі з'єднало. Дуже серйозну акцію ми з хором зробили, коли в нас було 15-ліття незалежності України. Це ми були в Києві, у Львові і в Зарваниці. Ми думаємо, мабуть, також поїдемо на другий рік. В нашому хорі співають люди, які вже 65 років співають, а є діти, які співають рік чи два час. Ми дуже любимо співати з паном Артемом, бо це є та як родина, то не є тільки хор, і дуже весела є атмосфера. Ми дуже багато від пана Артема навчилися, як читати правильно ноти. І як є хор, то я думаю, що є багато веселіше і нам, і тим, що приходять і слухають. Дуже задоволений, що маємо нагоду з таким диригентом співпрацювати. Я думаю, що наш хор буде поповнюватися, а не зменшуватися. Все ж таки, ми є катедра. Грамота. Верховний архієпископ Києво-Галицький Святослав високоповажному пану Артемові Панькевичу з нагоди святкування 25-річчя дяківського служіння в Катедральному соборі Святого Священомученика Йосафата в Торонто. Прийміть цю грамоту від нашого патріарха, який переживає за Україну, переживає за нас усіх на діаспорі, але пам'ятає про вас. Yeah.
завітаємо на презентацію книжки професора Любомира Луцюка «A Canadian Hero». Нещодавно в приміщенні Українського національного об'єднання відбулася презентація книги професора Любомира Луцюка «A Canadian Hero». Розповідь про українця-емігранта Пилипа Коновала, кавалера Хреста Вікторії, найвищої та найпочеснішої нагороди Великої Британії за мужність. Philip Коновал was born in Kutkiuchi, which is a small village just to the east of the Zbruch River. What that meant was that when he was born, he was technically born in the Tsarist Russian Empire. He was the son of a quarryman. He worked a limestone quarry. He was conscripted into the Tsarist Russian army and actually served for several years and became a bayonet drill instructor. He eventually married. He had a wife by the name of Anna and a daughter by the name of Maria. In 1913, he decided to improve his fortune by traveling to the Dominion of Canada, as so many others had before him, in the first great wave of Ukrainian settlement in Canada, hoping, as he later told a reporter, to earn a few dollars and return home to his wife and daughter and build a better future in Ukraine. He had no intention of coming and staying in Canada. Unlike most of the immigrants who came to Canada through East Coast ports, Halifax and so on, Philip Koneval actually left the Tsarist Empire through Vladivostok and came to Vancouver in 1913. He fairly soon found work in the lumber camp. And after a time, finding that the work there wasn't sufficient to earn a good living, he moved himself from British Columbia to the Ottawa Valley, where again he continued working in the forest industry. He was there when the First World War broke out in August of 1914. Very soon thereafter, he volunteered to serve in what was known as the Canadian Expeditionary Force. After a period of training, he got on a ship, the SS Mesabony, and went over to England, where they had some additional training before they were dispatched to the Western Front. Originally, when he had entered the forces, he joined the 77th Ottawa Battalion, today the Governor General's Foot Guards. By the time they arrived in England, so many men had been killed on the Western Front that the existing battalions were well below strength and had to be replenished. So Koneval and many other men were transferred from the 77th to the 47th. So he gets over to the Western Front by the summer of 1916, and Koneval fights in some of the greatest battles of his time. He's at the Battle of the Somme. He fought at Vimy Ridge, which I know all of you as Canadians have heard of. And then, of course, in August of 1917, he fought at Hill 70. Philip Koneval, in the battle for Hill 70, moved from miner's hut to miner's hut, from cellar to cellar, basement to basement, building to building, in a kind of early example of urban warfare. Fighting with a bayonet and hand grenades, he is said to have killed 53 of the enemy in less than 2 days. He suffered not a single injury. He captured 2 enemy machine guns and brought them back to his own lines. A remarkable feat. And yet something strange happens to Philip Koneval then, and we don't really know what it was. Because despite the fact that this was a proven soldier, a veteran of the trenches, a man who knew how to make his way through a battlefield, the day after he returned from his last foray into the enemy lines, he stood up in a trench. And a sniper shot half his face off. He fell back. He's repatriated slowly to England, where he recuperated. And where, on the 15th of October 1917, he was personally decorated with the Victoria Cross by King George V. The war wasn't over for Koneval yet. After he recuperated, he went into the reserve and then into the Canadian Forestry Corps and finally volunteered to serve with the Canadian Siberian Expeditionary Force. Philip Koneval has by that point served as a volunteer in the Canadian Expeditionary Force for 3 years and 357 days.
He is a decorated veteran, the Victoria Cross. And he arrives back in Canada on the very last day of Canada's first national internment operations. Throughout the last years of his life, Philip Konowal was not boastful about who he was or what he'd done in the Great War. He was only remembered quite late in his life, and he was remembered by some of the men and women who came to Canada in the interwar period, or who were born here, and who volunteered and served in the Second World War. When he died, of course, he was more or less forgotten. 1959, there was only a simple tablet marking his grave. It wasn't until December of 1995 that my friend and colleague Ron Sorbe of the Governor General's Foot Guards began an effort to replace that small tablet with a proper upright marker that was done, and we began putting up historical markers commemorating him. In August of 2000, we unveiled a major war memorial in Kutkiuchi, in Philip Konowal's hometown. Why is it so important that we should honor a Ukrainian-Canadian veteran of the First World War so many years after that battle, 100 years later? This is someone who is unique in our historical experience. And he was one of many Ukrainian-Canadians who volunteered to serve. One of the members of Parliament at that time, a man, wrote to the Prime Minister Borden, "To estimate the number of Ukrainians who have enlisted with the Canadian Expeditionary Forces would be very hard, as they were enlisting in various battalions from the Atlantic to the Pacific coast. But it is safe to say to the approximate 500,000 of soldiers in Canada, if the figures of the War Office were available, that these people, per population, gave a larger percentage of men to the war than certain other races in Canada have had." У березні в Торонто відбулася спільна українсько-турецька мистецька виставка художніх робіт митців українського та турецького походження, присвячена 150-річчю Канади за участю дипломатів обох країн. Thank you for joining us this evening for the opening of the Art Fusion, a joint arts exhibition of Turkish and Ukrainian artists of Canada, to celebrate the 150th anniversary of both Canada and Ontario. Turks and Ukrainians have been contributing to all walks of life in Canada since their first arrival, including arts. I firmly believe that this exhibition will further contribute to creating stronger ties between the Turkish and Ukrainian communities in Toronto, and also between Turkey, Ukraine, Canada and Ontario. Сама натхненниця Art Fusion – це була Людмила Давидович, яка виконує обов'язки Генерального консула України. І вже генеральний консул України доктор Андрій Веселовський підтримав цю ідею. І разом з генеральним консулом Туреччини вони розвинули і спонсорували цю виставку. Why we are doing this? We are from the Black Sea, Черноморе. In Turkish it's Karadeniz. So we are neighbors. And here also in Toronto, Turkish and Ukrainian communities are neighbors. We have so many artists in the Turkish community, and you have so many artists in the Ukrainian community. Тут це 5 українських художників, і один скульптор, і 5 турецьких художників, один скульптор, які є громадянами Канади, але які мають зв'язок з рідним мистецтвом, своєю культурою. Myself, and I think most of the artists of this exhibit were very honored to take part in this exhibit. And I think if there was more of this kind of collaboration, it might be a better world. I had some exhibition from Ukrainian artists in the past, but this is the first time that it's more than one individual. It's like a group exhibition. It's two countries, two different cultures working together. I think it's a great success. I use oil. My art is different than every artist because I use very different technique. People say your painting is unique. Цією виставкою ми хочемо показати, що в цей напружений час, де в світі твориться багато воїн, геноциди, голодомори, люди мистецтва є не тільки носіями культури, а також є дипломатами свого роду. Ми є послами миру, послами дружби між народами, ми послами добра. I'm from Saskatchewan. I have so many Ukrainian friends. It is nice to meet with other Ukrainian artists in Toronto. I'm an immigrant person too. I finished my fine art degree in Turkey. My paintings have the Turkish influence. I always fall in love with calligraphies and architectures and design, and I explain them in a contemporary art.
Дуже приємно, що такі речі відбуваються. Хотів би щиро подякувати посольствам України, посольствам Турції, які посприяли такі прекрасні можливості. Сильна подяка за таку велику підтримку так само і українській громаді, яка так відгукнулася. Це то, що надихає митців на якісь творчі ідеї, творчі плани. Стільки людей, які прийшли сьогодні, підтримали нашу виставку, скільки позитивних відгуків, говорить про те, що ми повинні продовжити таку традицію. Через призму мистецтва ми повинні спілкуватися, ми повинні один другого підтримувати, ми повинні не тільки в політиці, але в щоденному житті творити добро один другому, і тоді світ буде добріший. Для всіх тих гостей було певною мірою відкриттям, що українці і турки таки є між собою близькі. Ми дуже вдячні турецькому урядові за те, що він займає таку позицію по підтримці суверенітету, територіальної цілісності України, за те, що він підтримує кримських татар і невіддільність Криму. Ми це цінуємо, але і ми так само готові бути друзями для Туреччини. Таким чином ця виставка є нібито тільки картини, а насправді багато-багато більше. Мистецтво не тільки інструмент дипломатії, воно інструмент дружби між людьми і між націями. Це надзвичайно важливо для України зараз в цей час. Вашій увазі календар громадських подій. Громадські оголошення спонсоровані фірмою Atomic Fuel Heating and Cooling. Atomic – це найкращий професійний сервіс і обладнання для огрівання і охолодження вашого дому чи підприємства. Звертайтесь на телефон 416-252-3399. З ініціативи Ліги українців Канади і Ліги українок Канади створено колектив «Приятелі Збройних сил України» з метою надання гуманітарної допомоги військовослужбовцям України. Приєднайтесь до колективу. Складіть пожертву на рахунок FUDF Fund номер 68139 в кредитовій спілці «Будучність» або чек до канцелярії Краєвої управи Ліги українців Канади на 9 Plastics Avenue, Торонто. Благодійний проект «Ангели-хоронителі України» підтримує заснування реабілітаційних центрів для поранених українських бійців. Скласти пожертву можна на рахунок 69026 в кредитовій спілці «Будучність» або кредитною карткою через PayPal на www.lucw.ca. або надіславши чек на адресу Guardian Angels Ukraine Project, Care of LUCW, 2282 Bloor Street West, Toronto, Ontario, M6S1N9. Літній денний табір «Соняшник» для дітей віком від 6 до 12 років проходитиме від 4 липня до 18 серпня, від 8.30 години ранку до 5.30 години пополудні в приміщенні УНО на Evans Avenue. Зголошуйтеся за даними, поданими на екрані. Студія «Резонанс» проводитиме літній денний табір для дітей у трьох вікових групах – від 3 до 5 років, від 6 до 9 і від 10 до 14, від 4 липня до 25 серпня, від 8 години ранку до 4 години пополудні в приміщенні школи кардинала Йосифа Сліпого. Український фестиваль «Писанка» проходитиме від 7 до 9 липня в містечку Вегревіл в Альберті. Довідкова інформація на веб-сторінці. Зустріч із відомим істориком і журналістом Вахтангом Кіпіані відбудеться 11 липня в 7 годині вечора в залі «Уно» на Evans Avenue. Соборна панахида за душі борців-героїв України під Бродами та за всіх сучасних героїв відслужиться 19 липня в 7.30 годині вечора у церкві Святого Миколая на Queen і Bellwoods. Столичний український фестиваль в Оттаві проходитиме 21, 22 і 23 липня
на площі Собору Святого Івана біля пам'ятника Тарасові Шевченкові на Green Valley Crescent. Посвячення нового приміщення Інституту імені митрополита Шептицького в Торонто і так звані Garden Party відбудуться 25 липня о 5 годині пополудні перед Wendell House при університеті St. Michael's College. Сьомий щорічний круїз по Гамільтонській Гавані проходитиме 12 серпня від 12:30 години пополудні у Hamilton Harbor Queen Cruises. Зголошуйтесь за координатами, поданими на екрані. Канадська українська торгова палата запрошує на турнір з гольфу 16 серпня у Glen Abbey Golf Course. Зголошуйтесь до Лади Козак. Міжнародна українська організація «Четверта хвиля» запрошує на футбольний турнір у зв'язку з відзначенням Дня Незалежності 19 серпня, починаючи в 9 годині ранку у Centennial Park, Поле Ді. Зголошуйте команди до Ігоря Бокія до 12 серпня. Конгрес українців Канади відділ Торонто запрошує на відзначення 26-ї річниці Незалежності України 19 серпня від 10-ї години ранку у Centennial Park. Табір бандури «Літня зустріч» проходитиме від 20 до 27 серпня на оселі Уно Сокіл в Хакстон. Табір «Фолк Кемп» різних національних народних традицій проходитиме від 21 до 27 серпня на оселі Пластова Січ у Графтон, Онтаріо. Деталі на веб-сторінці. Програма «Форум ТВ» виходить в суботу о 9 годині вечора. Повтор програми в неділю о 5 годині пополудні, у вівторок о 7 годині ранку та у п'ятницю о 9 годині ранку. В провінції Альберта «Форум ТВ» транслюється в неділю об 11:30 годині ранку і повторюється в понеділок в 7 годині ранку. А у Британській Колумбії програма виходить у неділю о 8 годині ранку і повторюється у вівторок в 10 годині ранку і у четвер о 8:30 годині ранку. Також у Саскачевані Шакейбл передає нашу програму в суботу о 8 годині вечора на каналі 343. Всі попередні програми «Форум ТВ», починаючи з прем'єри 14 жовтня 2012 року, можна переглянути на YouTube. Електронну адресу можна знайти на нашій сторінці інтернету www.forumtv.ca. Просимо всі оголошення надсилати нам не пізніше, як тиждень перед виходом передачі на адресу info@forumtv.ca. Громадські оголошення спонсоровані фірмою Atomic Fuel Heating and Cooling. Atomic – це найкращий професійний сервіс і обладнання для огрівання і охолодження вашого дому чи підприємства. Звертайтесь на телефон 416-252-3399. Ось і підійшла до завершення наша програма. Ще раз вітаємо вас з Днем Канади. Зичимо вам гарного і теплого тижня. Нехай щастить і до зустрічі на форумі. Гори селом, долу селом, дівчата як військо, а чомусь сумно веселі, бо до сонця близько. Йой, на гуслях ми заграє, файний вег і низько. Сонця близько, йой на гуслях.
до сонця близько. Хай нам сонечко засяє синевіським блиском. Я люблю тебе, віграю, бо до сонця близько. Хай нам сонечко засяє синевірським блиском. Я люблю тебе, віграю, бо до сонця близько. Я люблю свої Карпати, бо до сонця близько.